У Харкові від учора в розшуку 10 людей, які порушили правила 14-денної самоізоляції. Четверо з них контактували з хворими на коронавірус. Про це фактом повідомила головний державний санітарний лікар області Любов Махота. Всіх має знайти поліція. Вони співпрацюють з санлікарями. Лише у Харкові на ізоляції після перебування за кордоном чи після контактування з хворими на COVID-19 мали бути 211 людей. Майже всі підписали згоду на добровільну ізоляцію, але 10 з них або вказали неправдиві адреси свого проживання, або невірні номери телефонів. Їм загрожує від 14 до 34 тисяч гривень штрафу. Водночас про співпрацю лікарів та правоохоронців сьогодні говорили в МВС. До 1 квітня Міністерство охорони здоров'я має розробити алгоритм передачі правоохоронцям даних про інфікованих. І тоді поліція перевірятиме, чи дотримуються вони самоізоляції. Контролювати пацієнтів силовики будуть дистанційно. Дзвонитимуть, проситимуть зробити селфі чи відео підтвердження, що вони таки перебувають вдома. Ми вже отримали першу інформацію по даним особам, налагодили співпрацю з Центром громадського здоров'я, і вже місто Київ і регіони сьогодні перших 200 осіб вже відпрацювали.